Служба безпеки України закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції і оприлюднили інформацію про трьох зрадників з Львівщини, яких нещодавно викрила Служба безпеки. На брифінгу СБУ побувала і наша Анастасія Ярмоловська. Зараз вона на зв'язку зі студією. Анастасія, вітаю. Чому СБУ наполягають на припиненні трансляції з веб-камер саме на Львівщині і подробиці цих справ про зрадників? Так, вітаю, колеги. Власне, сьогодні під час брифінгу СБУ вкотре наголосили, аби справді власники вуличних веб-камер припинили онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а самих громадян, які помітили таку діяльність, просять повідомляти Службу безпеки України у телеграм-боті. Власне, це потрібно, щоб Росія не змогла спостерігати за реальною ситуацією подій, що відбувається у нас. Тож, як саме ворог може скористатися цим, давайте послухаємо. Російська Федерація використовує вразливість сучасних веб-камер. І для того, щоб здійснювати ракетні обстріли по Україні і коригувати їх в режимі реального часу, вони за допомогою своїх хакерських зламів або знімання інформації з онлайн-трансляції через стрімінгові сайти отримують потрібну їм інформацію. Також розповіли про трьох зрадників з Львівщини, яких нещодавно викрили. Перший фігурант – це бойовик, який добровільно приєднався до терористичної організації ЛНР та обстрілював наших військових на Донецькому напрямку. А також розповідав журналістам Росії про те, як підтримує країну-терористку. Та обстрілював на камеру завод «Азовсталь». Другий фігурант – це вже, власне, уродженець також Львова. Він поширював у своїх соцмережах підтримку країні-терористі. Також він виправдовував та прославляв злочини РФ. А третій фігурант – це 39-річний чоловік. Він виготовляв фіктивні документи для виїзду за кордон чоловікам призовного віку, а за свої послуги вимагав понад $1000. Також він допомагав на Львівщині громадянам Росії. Як саме, давайте ж послухаємо. Він допомагав громадянам, які бажали уникнути мобілізації, виготовити такі документи. Окрім таких документів, він і допомагав громадянам Російської Федерації, які опинилися на території України і намагалися потрапити до Європейського Союзу через територію нашої держави. Цього зловмисника було затримано оперативними співробітниками на гарячому під час отримання неправомірної вигоди за виготовлення документів громадянам Російської Федерації. На цей момент у мене вся інформація, тож, колеги, передаю вам слово. Дякую дуже тобі, Анастасія. Анастасія Ярмоловська була з нами, наша львівська кореспондентка. Вона слухала брифінг Служби безпеки України у Львівській області, де йшлося і про зрадників України, і про тих, хто допомагає ухилянтам перетнути кордон. Ну і про чергове звернення Служби безпеки України про те, що власники веб-камер мають припинити стрімінги із цих девайсів. Україна розвинула мережу агентів Росії, надає їм дрони для атак. Принаймні, в цьому переконані американські посадовці, передає CNN. У Вашингтоні вважають, що Київ створив диверсійні групи всередині Російської Федерації. Вони складаються з проукраїнських симпатиків та оперативників, які добре навчені для таких дій. За даними американських посадовців, саме ці агенти здійснили атаку безпілотниками на Кремль на початку травня. Дрони запускали з російської території, а самі безпілотники, ймовірно, були українського виробництва. Хто саме контролює ці диверсії, достеменно невідомо, але до цього можуть бути причетні українські розвідники. Таємна чорна скринька, на яку збирали українці, вже завдала Росії збитків на понад $700 мільйонів. Про успіхи проєкту розповів очільник розвідки Кирило Буданов. Що саме в скринці, розвідка не відповіла, як не відповідала і до того, але натякають, що результати роботи цього проєкту можна побачити на багатьох об'єктах окупантів, які розташовані як на тимчасово окупованій території, так і на території безпосередньо Російської Федерації. Нагадаю, що торік фонд «Повернись живим» разом із блогером Ігорем Лаченковим зібрали 230 мільйонів гривень на таємний проєкт «Чорний ящик» для української розвідки. Деталі цього проєкту не розкривали, але організатори збору запевнили, що це допоможе зменшити наступальний потенціал Російської Федерації.
Майже місяць у зруйнованому Бахмуті провели спецпризначенці головного управління розвідки Міноборони. Там були не просто контактні бої. Коли сіра зона стиснулась до ширини дороги між будинками, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати. За місяць, проведений в Бахмуті, бійці ГУРО були піхотинцями, штурмовиками, виконували розвідувальну і диверсійну роботу. З розвідниками поспілкувалася наша військова кореспондентка Ольга Калиновська. Цим бійцям ГУРУ довелося виконувати не зовсім властиві їм функції. Коли керівництво країни ухвалило рішення тримати Бахмут, виснажуючи та перемелюючи там живу силу росіян, у пекельне місто та під нього підтягнули чимало батальйонів та бригад, як механізованих, так і десантно-штурмових, та спецпризначенців. Ці специ головного управління розвідки Міноборони провели у зруйнованому місті майже місяць. Працювали на околицях міста і в місті. Основна задача взагалі це ми повинні там зачищати, штурмувати і так далі. Але так вийшло ситуативно, що потрібно було тримати оборону. За місяць, що минув, гурівці виконували різні завдання. Десь були піхотинцями, допомагали армії, Нацгвардії та прикордонникам утримувати позиції та відбивати атаки вагнерів. Не можна недооцінювати противника, тим більше, що стосується саме Вагнера, то все-таки це армія, яка воювала весь час. У них багато бойового досвіду в різних точках. Не тільки там в Україні, а найкращий бійець – той, який там більше пройшов і має бойового досвіду. Десь самі штурмували позиції ворога, покроково вибиваючи окупантів з української землі. А вони це вміють. Розвідувальна та диверсійна роботи саме на цьому спеціалізуються бійці ГУРУ. Коли ти щось робиш, у тебе є 10 варіантів. І коли виходить 11, це тяжке все. Ну, опять же ж, це війна, у нас є определені задачі, і ми повинні їх виконувати. В одному місті ми працювали на багатоповерхівці, по нам постійно працював танк, савушка, літак літав, відпрацьовував. Мирослав, хто у лави головного управління розвідки влився півроку тому, зізнається, для нього штурмувати позиції ворога в Бахмуті було легше, ніж тримати там оборону. Хоча зазвичай усе навпаки. Але Бахмут – це особлива історія. Саме піхоту, ту, яка тримає передні рубежі, росіяни весь час намагалися зрівняти із землею. В результаті зрівняли місто, на яке після потужних ударів артилерії та авіації страшно глянути. Іноді краще було ходити в штурм, виконати поставлену задачу, зробити тут свою роботу і там або відійти, або далі втримувати ту територію, поки інші підрозділи не займуться місцем. Там у Бахмуті, згадує Мирослав, були не просто контактні бої. Коли сіра зона стиснулася до ширини дороги між будинками, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати. Через будинок і ми їх бачили, 15 метрів вони від нас були. Відчуття того, що це ворог, його треба знищити, все. Їхня особливість в тому, що у них, якщо є поставлена задача, там, наприклад, от у них запланований наступ, от поки вони там хоча б одну-дві будинок там не просунуться вперед, вони будуть от жертвувати особовим складом, продовжувати наступ до того часу, поки не продвинуться хоч на якийсь там сантиметр. Я перевівся з свого військової своєї частини. Ми якраз приїхали з бойових з Херсону. Юрій в армії 5 років. Служив та воював винятково у спецпідрозділах, яких саме не уточнює. У головне управління розвідки Міністерства оборони перевівся півроку тому. Щоб робити, за його словами, щось більше. Його спеціалізація у підрозділі – кулеметник. Хоча стріляти гурівці вміють з усього. І це не лише стрілецька зброя. Бойці ГУР повинні вміти все, бо якщо ми передвігаємося, є момент замінування. Якщо ми передвігаємося, є момент засідок.
Якщо ми можемо працювати як проти людей, як і проти броні. Коли не воюємо, принцип простий, ми завжди вчимося. От і все. Тому можна фактично сказати, що навчання продовжується і по сьогодні. Вони можуть бути будь-ким, ким потрібно бути у цю мить, в мить виконання спецоперації, каже Андрій. Саме тому бійців ГУРу тренують як універсальних солдатів. Якщо потрібно сьогодні бути піхотою, ми будемо піхотою. Якщо завтра потрібно зробити якусь диверсійну роботу, будемо робити диверсійну роботу. Потрібно зачищати, будемо зачищати. У них давні рахунки з Росією. Відбивати атаки агресивного сусіда воєнна розвідка почала не в 2022-му і навіть не в 2014-му. Перше зіткнення з Кремлем відбулося у далекому 1995-му, коли Москва намагалася укорінити в Криму владу так званого президента Криму Юрія Мішкова. Друге зіткнення відбулося у 2003-му, коли Кремль почав незаконно скандальне будівництво дамби до острову Тузла у Керченській протоці. Тоді саме гурівці завадили анексії українського півострова. Кремль відступив до пори до часу. Наша особливість – ми працюємо невеликими групами, і в нас такі точечні задачі ми виконуємо. Я що з собою беру? Я беру з собою М41А, це карабін американський, ПКМ, звісно ж. В мене є ГЛОК 17, я його ніколи, дуже рідко, так сказати, використовую. Ну, і по случаю може щось там затрофеїти, якісь щось інтересні речі. Ну, гранати, я... Чим більше, тим краще. Лише найкраща зброя, амуніція, спецзасоби. Бо цього вимагають особливо чутливі операції, які виконують бійці ГУРу. Наша мрія, як і в кожного українця, мабуть, що швидше настала перемога. У них у кожного свої плани на після перемоги. Андрій повернеться у цивільне життя. Військовим я точно не буду. Юрій планує допомагати тим, хто втратив рідний дім. Хоче відбудовувати людям житло. Я, звісно, не вмію, але буду допомагати людям, які їх потеряли. Мирослав чекає, коли зустрінеться з ріднею, яка виїхала подалі від війни за кордон, в сусідню Польщу. І хоче, щоб в найближчому майбутньому Україна стала, як її сусідка, заможною, європейською, мирною, захищеною парасолькою НАТО країною. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5-й канал.